Останній дзвоник звучить в українських школах. Але цьогоріч для учнів Калинівщини це свято особливе з двох причин. Випускники хвилюються, адже прощаються з «Альма-Матер». А ще чекають на особливого гостя. На маленьку батьківщину завітав Вадим Нестерчук – один з 30 кращих гонщиків світу в серії «Дакар». Минулоріч він заснував премію імені свого батька – заслуженого педагога Володимира Нестерчука – на підтримку здібних школяриків. Ми вибираємо кожен рік трьох дітей. Можливо, буде й більше, це все-таки залежить вже від дітей. Дітей талановитих, працелюбних, з активною життєвою позицією, які хочуть добитися в житті і в своєму, і принести користь нашій державі, але, на жаль, не мають фінансової можливості навчатися в тому вузі, який вони собі вибрали по фаху. Аби найкращі випускники змогли здійснити цю мрію, Вадим Нестерчук вручив їм сертифікати на стипендію. Всього по 45 тисяч гривень кожному, розділені на 5 років. Щодо коштів, школярі на диво прагматичні і вже точно знають, на що витратять перші зароблені гроші. Я хочу вступати в політехнічний університет на професію програміста, і ці кошти підуть саме на підтримку мого навчання. Я намагалася працювати, намагалася вчити англійську мову, намагалася вчити українську мову. І в мене все вийшло, головне вірити в себе. І, можливо, навіть трошки пощастило, але я вірю, що мені буде щастити і далі. Думаю, потратити гроші батькам віддати, для того, щоб вони трошки відпочили, можливо. Надалі подільський меценат Вадим Нестерчук планує зробити учнівське заохочення щорічним. При цьому розширити географію стипендій і давати їх учням шкіл інших районів Вінниччини. А на прощання лідер української ралійної команди віддав у розпорядження хлопчаків та дівчат свою спортивну машину, з якою дебютував в серії «Дакар» 2009. Лише після цього в першій калинівській школі зазеленчав такий особливий останній дзвінок.